Експеримент з системами відеоспостереження у маршрутках запровадили в Тернополі ще навесні. З того часу, розповідає Олександр Шильман, такі відеокамери виправдали себе. З їх допомогою добре видно, як поводять себе пасажири і чи не порушують правил дорожнього руху водії. Попрацювали такі камери в двох машинах. Ми подивились позитивний ефект від цього. Скажу вам, це дисциплінує водія. Це навіть дисциплінує пасажира, бо мали прикрі випадки, коли там псували нам автобус недобросовісні, скажімо так, пасажири. Набагато менше стало скарг на те, що не беруть пільговиків. Ми можемо це проконтролювати посекундно. Придбали уже 10 систем відеоспостереження. Зйомки зберігають на відповідних картках. І у випадку скарг чи інших непорозумінь, які трапились під час перевезення пасажирів, зйомку переглядають. Ось тут добре видно, скільки пільговиків перевозить водій у транспорті. Відтак, можливі порушення як з боку водія, так і претензії пасажирів можна контролювати. В міжміських автобусах ми встановлюємо по 2 камери, щоб можна було дивитися, як була ситуація на дорозі, які умови на дорозі, як виконував правила безпеки руху і дорожнього руху наш водій. Міських в основному одну. Досвід встановлення систем відеоспостереження в громадському транспорті, розповідає Олександр Шильман, від нас уже переймають інші обласні центри. Щоправда, камери у маршрутках – задоволення не з дешевих. Одна система відеоспостереження коштує в середньому кілька тисяч гривень.